Якої ми хочемо України? Відповідь на це питання сформулювали у Дніпрі під час зустрічі із майбутнім кандидатом у президенти України Романом Безсмертним. До обговорення долучилися місцеві науковці, громадські діячі, експерти, лідери громадської думки, активісти. Подібні зустрічі вже відбулися у Вінниці, Львові, Харкові та Одесі. Роман Безсмертний вважає, що політика має бути замовлена суспільством. Тому разом з українцями на дискусійній платформі він прагне перевірити певні позиції своєї програми і власні переконання щодо проблем, які існують у державі, а також засоби їхнього вирішення. Для дніпрян найбільш болючим питанням є війна на Донбасі, відзначив політик. На його думку, наразі необхідний діалог з Кремлем щодо припинення гарячої фази війни. Якщо Трамп йде на розмову з Кім Чен Іном, то нам не йти на розмову з Путіним не можна. Нам треба цей діалог. Чи переросте це в подальшу співпрацю? Я в це не вірю. Я просто не вірю, дивлячись на ситуацію. А це означає, що у нас попереду кардинальна зміна економічної політики, промислової політики. Я на цьому наголошую, тому що я знаходжуся в Дніпрі. І я розумію, що це означає для Дніпра з його колосальним комплексом. Однією з ключових тез програми Романа Безсмертного є перезаснування держави. Мається на увазі кардинальний перегляд роботи всіх державних інститутів. Політик пропонує сформувати двопалатний парламент з єдиним центром виконавчої влади, яким має бути уряд. Влада на місцях має належати громаді, тобто у міських і районних радах мають бути свої виконкоми. До того ж, треба змінити систему територіального устрою. З одного боку, поставити в голову угла біль по права людини, а з іншого, під реалізацію цих прав, вибудувати систему координат. Кардинально змінити її. Бо ми продовжуємо ходити в суд як в каральну інстанцію, а не як інстанцію, яка знайде істину. Ми продовжуємо ходити до органів місцевого самоврядування як для тих, хто нас благословляє, а не до тих, хто має допомогти вирішити питання. І таке інше. Тобто ця система потребує серйозного, глибокої зміни, включаючи і кадрове забезпечення. Головне, щоб це не було просто розмовою, тому що ми звикли багато говорити. Нам потрібно навчитися діяти. І дуже важливою тезою, яка прозвучала у Романа Петровича, є теза відповідальності. Відповідальності політика за свої слова і за свої дії. Зараз триває завершальний етап формування команди майбутнього кандидата у президенти України. Роман Безсмертний переконаний, що ця команда буде загальноукраїнською. Слава Богу, працюючи там з одним, з другим президентом, я розумію, що таке зібрати команду з усієї України, а не із свого міста. Тут перевага в тому, що я родом з села, і в мене в селі людей стільки нема. Тобто це величезна робота, яка не робиться за один день, яка має робитися людьми, які просто вже прожили це і розуміють, як його швидко зшити. Хоча все це потрібно було зробити за 4 роки війни, я в цьому не сумніваюся. І ми зробимо це.